До слова, як вже, власне, сказав Руслан Марцінків, це не єдине місто, де заборонили публічне виконання пісень російською мовою, а першим став Тернопіль. Зможе і Хмельницький долучитися до цього тренду, запитаємо у Сергія Присяжного, фронтмена українського гурту «Моторола». Сергій, вітаю. Привіт, всім привіт. О, тепер навіть так, чути і навіть видно тепер. І, власне, я хотіла також спитати, яке от ставлення до таких рішень, які прийняли вже сусідні до Хмельниччини області, сусідня одна і інша не зовсім, області також Західної України, про заборону російських чи то російськомовних пісень, щоб вони звучали в публічному просторі. В Хмельницькому все це ще можна робити і як до цього ставитися? Ну, я вважаю, що... ну, чутно мене, да? Нормально все? Так. Я вважаю, що такі рішення, вони вводяться задля того, щоб уникнути оцих конфліктних ситуацій. Чому? Тому що я розумію, що сталося в Івано-Франківську, і я бачу на вулицях Хмельницького так само, так би мовити, предпосилки до конфліктних ситуацій, тому що з одного боку ми маємо митців, які вважають, що музика не має кордонів, а з іншого боку ми маємо бійців, які прийшли горнило війни, і їм, ну, умовно кажучи, їм просто неприємно чути ці пісні, які в них асоціюються з ворогом. І тому такі рішення, які забороняють використання, використання російськомовних пісень, мені здається, що це рішення спасає і музикантів, і, відповідно, зберігає наших патріотів від необдуманих кроків. Ну, власне, в Хмельницькому найбільше можна почути живого виконання. Не знаю, насправді, зараз чи і російською мовою. Це на вулиці Пішохідній на Проскурівській. Чи щось чутно от зараз так? Чи помічаєш, щоб і там також виконували подібні пісні? Ну, свого часу там було декілька виконавців. Я не можу сказати, що поганих виконавців. Дуже класно вони співали, грали наживо повністю, але було відсотків, не знаю, там 70-80 російськомовного матеріалу. Це було, чесно кажучи, ще буквально рік тому. На сьогоднішній день на Проскурівській можна почути українські пісні, можна почути західних зірок. Буквально на днях, вчора-позавчора, я проходив, я був дійсно вражений виконанню, професійному виконанню, я би сказав. Такий в нас є виконавець Шамрай, який співав Кріса Корнела, із вокаліста колишньої групи Soundgarden. Потім він співає Radiohead. Тобто ми зараз чуємо найкращі взірці світової музики, при тому, що в дуже якісному виконанні, і я вбачаю в тому дуже великий кайф. От в мене є ще, і не тільки в мене, мабуть, дилема усіх виникає. Бумбокс, наприклад, якщо взяти. У них є частина репертуару, яка виконується саме російською мовою. Але от звинувачувати Хливнюка, наприклад, тому, що він не патріот, ну, ні в кого язик не повернеться. А що робити ось із цим, коли є винятково от російський контент, а є російськомовний, чи це, мабуть, я не знаю, хто може вирішувати, що із ним робити? Грати, співати, виконувати? Можливо, самим авторам дати якусь змогу вирішити, чи далі ці популярні пісні транслювати, чи все ж таки десь відкласти до кращих чи до гірших часів, не знаю. Що робити? Я вам скажу з цього приводу таку думку. Ну, по-перше, з приводу бумбокса, це питання безпосередньо до Андрія Хлебнюка. Стосовно українського контенту, українських пісень, я вам скажу, що, наприклад, я особисто в сім'ї, я російськомовний. Я з мамою спілкуюсь російською мовою. Так в нас було прийнято з самого початку. Але треба чітко розділяти, де є особистий, скажімо, контент, а де є публічний. І от я скажу про себе, про свою групу «Моторола», що за 27-28 років, як ми професійно займаємося творчістю на сцені, я заспівав лише одну пісню за весь цей час російською мовою. І то це було на прохання дуже класного автора-виконавця Олександра Єгорова в рамках його творчого вечора в Палаці «Україна» в Києві. Тобто це я заспівав просто його пісню. І от єдиний раз я був помічений, скажімо так, за виконанням української пісні. Так само і спілкування в соціальних мережах. Тобто
Я вважаю, що кожен з нас, ну не всі ж ми етнічно українці, громадяни України, да? І ми допускаємо, що в колі своєму, в особистому колі спілкування, ми можемо спілкуватися там татарською, російською, польською, англійською мовою, але це особисте. Якщо ти публічна людина, якщо ти пропонуєш свій контент для людей на продаж, а я би сказав, що такі як Бумбокс і решта музикантів, вони все ж таки не роздають свій контент, а на тому заробляють, то я радив би все ж таки слідувати нашому прикладу і співати пісні українською мовою. Я все ж таки маю ще раз уточнити, бо мене це дуже цікавить. У нас є особливо поп-музика, так? Не буду тепер називати вже прикладів, щоб когось окремо сказати, що це їхня справа. Просто в нас є частина поп-музики, яка добряче орієнтувалася на Росію, і яка, власне, продукт, це український, але російськомовний. Його теж можна в будь-якій інтерпретації виконувати навіть на пішохідних вулицях будь-якого із міст, так? Просто інакше буде це звучати, але все ж таки російська мова. От такий, що робити із з такими піснями? Можна їх слухати, бо вони українцями писані в Україні, і ці українці теж тут перебувають. Чи російській мові в піснях поки що не місце? Чи не поки що? Ну я би тотально на рівні там законодавства, я би не забороняв все ж таки. Я би віддав то все на розсуд, публічний розсуд. Тобто люди своїм гаманцем, в даному випадку там картками електронними, будуть голосувати за те, що потрібен російськомовний контент або ні, написаний знову ж таки українськими авторами. Тут питання, я би не сказав, що питання складне, ні. Більше того, я би сказав, що для московітів, які протягом там, не знаю, 400 років винищували українську мову на території України, для них це питання завжди було просте: знищити, задавити і все. Ну, все ж таки, я так думаю, що сучасні тенденції диктують нам вже, як діяти в даних умовах. І мені все ж таки би здавалося, щоб на рівні державному було б непогано все ж таки. Ну, я зараз не прямо говорю, не твердо, в мене ще є нотки сумніву, але все ж таки давати дорогу україномовному контенту, все ж таки підтримувати його. Тим паче українські виконавці дуже гарно продемонстрували, що в нас є що слухати, і в нас є люди, які вміють це робити якісно, класно, і ми зараз це більше чуємо по радіо, більше, наприклад. Більше того, в мене от була думка з цього приводу стосовно, знаєте, коли митцю задаєш питання, а він говорить, що українських пісень не так вже й багато. Так я вам хочу сказати, це питання особисто до цього митця, до виконавця. Чому? Тому що пісень, якщо просто пройтися по антології Скрябіна, Океан Ельзи, Друга ріка, та сама Моторола має дофіга пісень, які свого часу були популярними синглами. Тобто, якщо чуть-чуть напрягтися і повчити цих пісень, то я переконаний, що матеріалу вистачає на багато-багато днів і тижнів співання на вулиці. Так що це особиста справа кожного виконавця, а він знову ж таки. Які пісні потрібні? От, наприклад, виконавці Івано-Франківську отримали відповідь дуже дуже яскраву і дуже дуже зрозуміло. Я думаю, що таким чином воно буде коригуватися по всій Україні. Дуже дякую, Сергію, що долучилися до нашого ефіру.